За 30 років дружби Вадим Смага, Євген Синіцин та Дмитро Бутов, подорожуючи, об'їздили чимало країн. Цьогоріч карантин вніс корективи в їхні плани. Зокрема, надихнув на втілення дитячої мрії – створення плоту власноруч. З приходом карантину. З настанням карантину почало чогось не вистачати в цьому сезоні. Почали думати, просто пересидіти чи, власне, взяти до рук інструмент та зробити таку поробку. Тому це наша лайт-версія яхтингу. Але часу на підготовку вона забрала більше, ніж будь-коли. Та головне, процес приносить задоволення. О 14:30 поблизу села Прибужжя Доманівського району конструкцію почали збирати. Спочатку монтували каркас, після перерви, поки дощило, встановили 9 діжок, які забезпечили плавучість плоту. Ідею знайшли в інтернеті. Деякими матеріалами допомогли товариші. Плюс-мінус дошки, якщо їх купляти, це близько 10 тисяч гривень. Кріплення – близько 3 тисяч. Діжки, якщо їх купляти, близько 200-250 гривень за штуку. Їх тут 9. Весла – уключені. Для цього заходу ми ще й шатро придбали. Якщо, власне, тільки плід, то близько 17-18 тисяч гривень. Протягом 2 тижнів йшла підготовка до сплаву. Щодня після роботи чоловіки збирались та по 2 години працювали над власним проєктом. Насправді, ми зайняті люди, але знайшли віддушину у вигляді такого проєкту. Ми пробуємо. В цьому житті все пробуємо, в нас є різні захоплення, але цього разу для нас це щось новеньке. З обрізних дошок зробили підлогу, яку встелили килимом. За 5 хвилин зібрали тент, знесли провізію та туристичні портативні меблі, закріпили прапор України. Південним бугом чоловіки планують йти до Миколаєва. На веслах тут буде складно, тому уключені встановлені по діагоналі, щоб десь відійти, десь розвернутись, тому встановили мотор. Мотор, до речі, не потрібний тут потужний, тому що конструкція не швидкохідна, просто щоб десь проти течії йти або десь до берега підійти. Уключені створювались для кріплення весел з підручних матеріалів, що знаходили в гаражі, що було під руками з якихось трубок, але не тому, що немає можливості, а тому, що хочеться чогось такого, ось такого моменту, такого драйву. Плід також обладнали якорем. Попереду у чоловіків 2 ночівлі на воді. О 20:30 вони вдало спустились на воду. Круїз, жартує Вадим Смага, закінчиться в неділю. Після чого, якщо стане сил, плід розбиратимуть та зберігатимуть на згадку. Дуже багато зараз таких новин, і цей коронавірус, і все так не дуже гарно. Але ми вирішили внести оцей позитив і піти до Миколаєва на нашому плоті, який ми власноруч зібрали, і тому ми думаємо, що все буде дуже добре. І всім бажаю відпочивати в Миколаївській області, відпочивати взагалі Україною. Це дуже добре, це дуже класно і це дуже круто. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина.